За інформацією правоохоронців, аварія сталася близько 13-ї години дня на вулиці Європейській. Водій автомобіля BMW різко повернув вправо, зіткнувся із припаркованими вздовж узбіччя 5 автомобілями. Автівки зачепили пересічних перехожих та комунальників, що косили траву. Людмила Свідунович мешкає у будинку по сусідству. Каже, в цей час поверталася з ринку разом із чоловіком. Дивом не потрапила під колеса автівок. Ми переходили цю дорогу трошечки раніше, за декілька хвилин. Це сталося практично на моїх очах. Особа, яка порушила з усього виду правила ПДД, протаранила цілий ряд припаркованих автомобілів, збивши людину і на її металобрухту, грубо говоря, металобрухтом, на який перетворилися автомобілі, зацепила цілу бригаду працівників комунального підприємства. Особа, яка здійснювала ДТП, вона навіть не намагалася притормозити, вона згрібала їх кучу і наче грейдером тягнула по всій дорозі. А це чоловік, жінка? Це був чоловік. Судячи з усього, це моє суб'єктивне мнення з усього виду, я б сказала, в стані зміненої свідомості. 5 чи 6 чоловік. На місце аварії позбігалися жителі навколишніх будинків. Вони затримали водія БМВ та ледь не вчинили самосуд. Сидів, пив чай на балконі, услышав от это. А який був звук? Та дуже громкий звук був. Я ж в тапочці і прибіжав сюди. Спасали з той БМВ між двох машин, витаскували чоловіка. БМВ летіло, я не знаю, тут скорость бешена була, наверное, кілометрів 150. А он досі где-то нога валяється. Он же ж дедушка без ноги лежить. Він помер? Он накритий. Да, помер. Внаслідок аварії одна людина загинула на місці події. Друга, 50-річний чоловік, від отриманих травм помер у лікарні. За життя ще 4 борються лікарі. За даними експертизи, водій БМВ був тверезий. Його затримали правоохоронці, повідомили у поліції. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років, каже Катерина Третинко. Продовж доби водію БМВ мають оголосити про підозру, а за кілька днів обиратимуть запобіжний захід. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.